до дня нашої непохитної незалежності. От наша впевненість в тому, що країни буде нормальне майбутнє. Найкрутіші, абсолютно унікальні. Це Україна, дітка! Українські таланти знову зберуть нас усіх перед екранами, аби надихнути цілу країну, не спинятися, боротися і вірити. Бо ми, українці, ніколи не здаємося. Україна має талант. Сьогодні увесь день на СТБ.